Правилам безпеки в українських школах навчатимуть у мобільних класах. Україна отримала 15 спеціальних автомобілів, які укомплектовані усім необхідним. Це спільний проєкт поліцейських та надзвичайників. Реалізувати його допомогли партнери з ЮНІСЕФ. Мобільні класи роз'їхались по 10 областях. Репортаж з Дніпропетровщини. У невеликому приміщенні розмістили багато інформативного матеріалу. До прикладу, як ось цей стенд з протипожежної безпеки в побуті. Ми можемо продемонструвати, до яких наслідків призведе, якщо м'яку іграшку залишити біля електричного обігрівача, або якщо забути вигнути праску. І на будь-якому із цих предметів ми можемо розповісти. Ці пересувні класи їздитимуть і у прифронтові райони. Нікопольський, Криворізький, Синельниківський. Там рятувальники навчатимуть дітей, як поводити себе із вибуховими предметами та якими вони можуть бути. От, наприклад, ось даний вибухонебезпечний предмет схожий на бляшанку, цей схожий на металика. І от на ось таких прикладах діти краще запам'ятовують, як може виглядати підозрілий предмет. І коли вони його побачать, вони вже зорієнтуються, як їм діяти, знаючи наші алгоритми. А ще інспектори наголошуватимуть, що діти на час війни обов'язково повинні бути на зв'язку зі своїми батьками. Також надзвичайники проводитимуть так званий інтерактив. Учні зможуть хоча б на годинку стати рятувальниками чи поліцейськими. Вони матимуть змогу приміряти форму ДСНС, а також національної поліції, відчути себе маленькими рятувальниками або поліцейськими, а також відпрацювати практичні навички по використанню вогнегасників, надання домедичної допомоги, надання допомоги потопаючому. Навчатимуть користуватися і спорядженням для порятунку на воді, а також роз'ясняють вміст аптечки, а поліцейські розкажуть про правила безпеки на дорозі. Візуалізація дорожнього руху зі знаками справжніми, які в нас є на дорозі, щоб дітям було краще побачити це, як виглядає на дорозі, так і в практиці відпрацювання даної локації. Мобільний клас безпеки розрахований на проведення уроків для 10 учнів. Але за сприятливої погоди навчання інспектори можуть проводити і для 30 школярів. Для цього є відповідна кількість карематів, стільців та столів, мають і генератор, кондиціонер, проєктор, мультимедійне обладнання. Україна отримала від партнерів ЮНІСЕФ 15 таких освітніх просторів на колесах. З них 2 курсуватимуть Дніпропетровщиною. Там, де частіше обстріли, будемо розповідати про вибухонебезпечні предмети. Якщо це села, де більшість людей отоплює пічним опаленням, будемо розповідати про правила пожежної безпеки. Якщо це поблизу якоїсь річки, води, будемо розповідати правила безпеки на воді. А також обирати тему відповідно до сезону. Зимою будемо розповідати про кригу, влітку, восени, про пожежі в екосистемах та як їх не допустити. До кінця жовтня рятувальники збиратимуть заявки від навчальних закладів на проведення уроків з безпеки. Надзвичайники кажуть, запитів вже дуже багато. Після складання графіків мобільний клас безпеки вирушить до першого пункту призначення. З Дніпра Олена Меделюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.